Вона не працювалася. Назад! Мості! На ход запрошується Кутеня Денис, Україна, Полівко Нікіта, Україна. Готують Крилач Олексій, Україна. Чмуль назад, Україна. Рома, попоцікай, Рома. Давай, Кутеня. Да. Обманна дізеля. Подержи ручку. Просьба болельщиков зайти в зону болельщиков. Под него, Рома. Болевым приемом победу одержал Шулько Владислав. Кузнецов Роман будет соревноваться за второе и третье место.